Доброго дня, шановні поціновувачі філософії. Наповнимо цей день смислами. Мене звати Руслан, і я вітаю вас на каналі «Печери Платона». Ми продовжуємо наш цикл інтерв'ю з номінантами конкурсу наукових робіт з філософії 2021 року. Сьогодні інтерв'ю з Тарасом Лютим, книга якого номінується на премію імені Мирослава Поповича за кращу філософську монографію останнього десятиріччя. І називається вона «Ніцше. Самоперевершення. Темпора. 2016 рік». В цьому інтерв'ю піде мова про шлях до філософії, про взаємозв'язок Ніцше, його хвороб і його філософії, наскільки Ніцше можна пов'язати з сьогоднішнім трендом, а саме стоїчною філософією, важливість технічної освіти для осмислення філософського знання. Будемо дуже вдячні за вашу підтримку у вигляді лайків, вподобайок, коментарів під цим відео і поширення його у ваших соціальних мережах. Окрім цього, ви також можете підтримати нашу діяльність донатами від разових до багаторазових. Більш детальна інформація щодо цього під цим відео. Бажаю вам приємного перегляду і наснаги ставати складнішими. Доброго дня, шановні друзі! Вітаємо вас на каналі «Печери Платона». З вами я, Мироненко Руслан, засновник «Печери Платона». Ми продовжуємо цикл інтерв'ю з номінантами філософських робіт 2021 року. І сьогодні в нас номінант на премію імені Мирослава Поповича за кращу філософську монографію останнього десятиріччя. І це монографія «Ніцше. Самоперевершення. Київ. Темпора. 2016 рік». І автор з нами – Тарас Лютий, доктор філософських наук, професор кафедри філософії та релігіознавства Національного університету Києво-Могилянської академії, старший науковий співробітник відділу філософської антропології Інституту філософії імені Сковороди НАН України. Вітаю, пане Тараса. Добрий день, Руслане, і добрий день, глядачі. Доброго дня. У нас є деякі такий план, за яким ми беремо інтерв'ю, і віддаючи дань традиції, у нас перше запитання – це саме шлях до філософії. Яким чином ви прийшли до філософії? Що спонукало вас займатися філософією? Будь ласка. Оце таке питання ностальгійне, тому що, думаю, що філософія в той чи той спосіб все одно виринала, напевно, ще з дитинства, і щойно людина починає спілкуватися з літературою та відкриває для себе цей простір літератури, як говорив Маріс Бланшо, тобто вона має цей доторк не тільки з боку художнього слова, так би мовити, а й від мудрості також. І перші, можливо, не такі академічні, настільки глибокі праці, вони в якомусь такому, в якійсь такій літературній обробці все ж таки я з ними знайомився. Але от тоді, коли я відчув оцей смак філософської мудрості, то це, напевно, вже щойно я почав навчатися в інституті. Тоді це ще був інститут, тому що я ще вступив в кінці радянської доби, так би мовити, почав навчання в інституті. Це був Київський політехнічний інститут, зараз Національний технічний університет України. От. Там навіть незалежно від того, ще до того, як в мене був курс філософії, я вже почав відкривати потроху для себе філософські тексти, і, напевно, одним із перших авторів, з якими познайомився, була фігура, якій присвячена ця моя книжка «Самоперевершення», тобто це були праці Ніцше. Спочатку, напевно, афоризми, така коротка форма, тому що тривалу дистанцію філософського трактату, хоча у Ніцше їх не так багато, але зрештою є, я, напевно, ще не міг подолати, і от такі короткі афористичні висловлювання,
мене дуже вразили. От. І можна сказати, що з того часу і розпочався цей шлях до філософії. Хоча, так би мовити, до того, щоб почати навчання, та, навчання саме філософське, ну, для цього знадобилося ще декілька років, тому що я вже після четвертого курсу, як я закінчив четвертий курс політехнічного інституту, тоді паралельно я ще вступив в Києво-Могилянську академію. А в Києво-Могилянській академії я був прикріплений за кафедрою культурології, та от лише з третього курсу я почав спеціалізуватися на кафедрі філософії та релігієзнавства, де і досі тепер уже працюю, о, так би мовити. Та от, якщо коротко, то от такий шлях. Угу. Дякую. Я бачу, що у вас перша освіта технічна, і чи рефлексували ви взагалі з того приводу, як взагалі саме там технічна освіта, перша технічна освіта на вас якось вплинула, так? Чи ви бачите якісь наслідки цієї освіти саме в філософії, займання філософією, і чи взагалі рефлексували щодо цього, наскільки саме така інженерна освіта так взагалі вплинула на вас як на філософа і становлення вас як філософа, будь ласка. Іноді кажуть, що от займатися творчістю, це означає займатися чимось таким, що не дотичне до сфери, скажімо, природничих наук чи точних наук, та? І мене завжди це обурює, може, це сильне слово, та так і дивує якось. Та? Тобто, вочевидь, творчість – це і технічна творчість також, та інженерна творчість, там, і творчість науковця фізика, та, і хіміка, і математика, і так далі. Та? Тобто, я би не звужував так творчість тільки до гуманітарної сфери, хоча, знову ж таки, повторюю, є така ніби притча во язицях, та? Така, що творчість обов'язково в сфері гуманітаристики, а можливо ще вище це в сфері мистецтва, так би мовити. А от там творчість, а то решта все заняття, так би мовити. Та? От. Ну от мені це, як я вже сказав, не подобається. Я вважаю, що творча людина, вона може йти різними шляхами, так би мовити. От. І чи допомогла мені моя технічна освіта? Вочевидь, ну, я це завжди кажу, щойно мене запитується в інтерв'ю, я кажу про те, що це така своєрідна школа мислення. Та? Тобто, якщо пригадати цей славнозвісний вислів Гусарля про те, що філософія – це строга наука, як би ми не ставилися до цього висловлення, ясно, що воно має свої обмеження, та? Але мислення не може бути, так би мовити, таким, як завгодно. Та? Тобто мислення – це все ж таки певна дисципліна розуму. Та? І ясно, що ми можемо говорити про різні, так би мовити, прояви цього розуму та різні сфери цієї розумності, а зрештою, ну от саме, бо я почав ще, чому я потрапив, власне кажучи, в політехнічний інститут, тому що я навчався в математичному класі, та, ну і ясно, що після математичного класу мусив би йти кудись займатися ось такою якоюсь науковою діяльністю, та, чи технічною, інженерною, власне кажучи, бо в мене інженерна спеціалізація. От і спочатку, зрештою, мене тягнуло, та тобто, як я от в гуманітарній сфері бачив таке своєрідне ну альтер-его, якщо можна так сказати, такій природничій свідомості. Та мене зрештою більше вабила гуманітаристика завжди, але ну це от радянські часи, зрештою, та коли престижною вважалася технічна спеціалізація, та і в мене і батько і інженер, та тобто, значить, от він так само закінчив політехнічний інститут, значить, і я напевно так вважалося в родині, що я мав би закінчити політехнічний інститут.
От, ну і зрештою, тому гуманітаристика все ж таки як така друга складова, та другий обшир, незвіданий обшир, він завжди вабив, можливо, там через якісь історичні наративи більше, та художні наративи, та от вони стали такою пропедевтикою до цієї сфери. От, ну і зрештою, чим допомогла? Так, допомогла передовсім тим, що ну от раніше, я наскільки я знаю, філософи чи ті, хто здобував фах філософа, вони мали декілька, принаймні два, напевно, семестри математики, наприклад, та і фізики. От, але в політехнічному інституті, тобто в мене було 4 семестри, тобто 2 роки вищої математики, та і ще більше фізики, фізико-хімічних якихось теоретичних аспектів. От, і от ці речі, напевно, та тобто теж я би не, напевно, не зміг цим займатися весь час, тому що бачив і обмеженість для себе, принаймні, та цієї сфери. Але зараз ми в нашому сьогоденні ми потрапили в таку дивну ситуацію. З одного боку, звужується, ну принаймні у вищій школі, я вже не кажу про середню школу, де філософії майже не приділяється увага і ніколи не приділялася така велика увага. А зараз у вищій школі звужується простір гуманітаристики, про що говорять, ну, зокрема, і українські інтелектуали. Але раз по раз чутно навіть такі своєрідні закиди в бік математики. Та? Мовляв, а навіщо тоді там ця математика? Та? От, це мене насторожують ці такі тези також. Та? Тобто, ну, от це, я не знаю, вивчення математики – це така підставова річ, та? Тобто підставова річ мислення, з неї починається мислення. Та? Можливо, розсудкове мислення – це такий необхідний базис. А далі, от відштовхнувшись від цього розсудкового мислення, можливо, ми можемо випробувати себе і в спекулятивному вже філософському мисленні. Тому от я б сказав би так, та? Тобто це річ, з якої все починається. Та? Точність мислення, та, от така розрахункова, можливо, нею, знову ж таки повторюю, нею не можна обмежитися, та, але вона дуже важлива, як такий базис своєрідний. Дякую, дякую вам за відповідь. Ну і наступне питання також вже стало, мабуть, вже традиційним. Взагалі, скільки мов потрібно знати, щоб поринути в філософську традицію, так? Ось, і бо вже декілька інтерв'ю пройшло, ми опублікували деякі з них і бачимо, що насправді однієї мови не вистачає, так? І ось, що б ви сказали, скільки мов потрібно, ну, якщо можете, скажіть, які саме краще вивчати філософам, які тільки починають власний шлях? Угу. Ну, вочевидь, мається на увазі іноземних, напевно, чи взагалі мов. Так, так. Ну, бо мови, які додають щось до традиції, до знання традиції, саме філософської, mm-hmm. так. Ну, ясно, що знання української мови ще не дозволяє долучитися, так мовити, до цієї широкої філософської традиції. І, але з іншого боку, та, от раз ми вже є такими дієвцями української культури, то знання рідної мови просто необхідне. Та? Це навіть, напевно, годі й обговорювати. От, ну і треба дивитися, вочевидь, до якої традиції дослідник чи дослідниця хоче пристати. Так? Тобто тут треба теж зробити такий розподіл, так? Тому що це або західна традиція, в лоні якої, власне кажучи, і виникає філософія, чи східної традиції, чи радше до такої давньої мудрості, та тобто тут я пам'ятаю, колись говорили про те, що там є, умовно кажучи, там філософські мови, та чи мови, якими створено такий класичний корпус філософських текстів. Та ясно, що туди потрапляє
давньогрецька мова, та, ясно, що туди потрапляє латина, але не можна обійтися, напевно, і без, скажімо, санскриту, не можна обійтися без китайської мови, та, можливо, навіть японської. От зараз ми займаємося разом з таким фондом «Між вухами» і видавництвом «Темпера». Ми видаємо серію перекладної класичної філософської літератури, і от серед таких заявок нам трапилося вже один з засновників кіотської школи Нішіда Кітаро. І це означає, що японська мова, напевно, теж може бути включена в цей осередок східних мов. Та? Ну і це оцей кістяк романо-германських мов, та? Тобто це і німецька, і французька, і англійська мова, та? Але, напевно, і іспанська, і італійська мова мусить бути тут згадані. Та? От це, напевно, ті мови, які, ну, якнайбільше, та, представники цих культур, цих традицій творили філософські тексти саме цими мовами. А з іншого боку, ясно, що неможливо знати всі мови, та, от, ну і для цього існує, напевно, традиція перекладів, але не тільки, бо ми перекладаємо тексти не для того, щоб не тільки для того, щоб опанувати фактично літературу, яка створена в інших культурних в інших культурах. Так? Ми перекладаємо для того, щоб розвивати свою власну термінологію, свою власну мову, для того, щоб обговорювати, витворювати спільні поняття і концепти, та, і, власне кажучи, пізніше, рано чи пізно, все ж таки, творити тексти своєю мовою, і, можливо, колись наша мова теж стане однією з мов філософії. Мовити, та вона і так є, і так створюються тексти українською мовою, та, ну, але колись для того, щоб підняти, та, щоб українські тексти, тексти українських мислителів, філософів теж прозвучали як такі, які зрештою мають вагомий внесок, зробили вагомий внесок в філософську традицію. Ну і тут ми вже, мабуть, перейдемо саме до номінації, саме до самоперевершення Ніцше. І тут відразу таких два питання постало. Та, я знаю, що взагалі ваша ця робота, вона дуже ґрунтовна. Ви багато, мабуть, даже, можу сказати, десятиліть займалися, досліджували філософію Ніцше. Ось, і знаю, що, мабуть, якщо не помиляюся, хтось мені казав, що це найбільше дослідження за обсягом сторінок взагалі щодо філософії Ніцше, яке побачило світ. Ось, і в мене запитання, чи є взагалі схожі праці про Ніцше на Заході, так? Саме за таким об'ємом, адже ви дійсно, я впевнений, що ви якось цікавилися, що саме на Заході було написано, і взагалі наскільки Ніцше популярний і відомий у Німеччині? Так, таких два запитання. Ну, по-перше, це не найбільша робота, зрозуміло, та я бачив і більші, і ґрунтовніші праці, і я собі за мету не ставив, ясно, що, не знаю, ну, і тут ще таке питання, та, тобто обсяг не означає якість. Та, тобто, і не треба думати, що щойно праця, там, якщо це груба книжка, та, яку вона має великий обсяг, то значить вона, так би мовити, автоматично обростає вартістю, так би мовити. З іншого боку, я не хочу применшувати свою роботу, та, я хотів сказати просто, що це така, здебільшого, напевно, піонерська праця в нашій українській традиції, в традиції українського нічезнавства. І радше вона для мене була такою, це така пропедевтична праця, та, тому вона і складається з таких трьох основних частин. Тому що, ну, я це вже теж, напевно, дуже часто кажу про те, що
філософії Ніцше практично неможливо з нею знайомитися, не знаючи життя самого Ніцше, та тому що, власне кажучи, його філософія і зіткана з життя, та тому не дарма і Ніцше от зараховують до цієї традиції філософії життя. Тобто, це перша частина біографічна, це така рефлексія з приводу того, та от як за цієї трагедійності, яку Ніцше вхопив ще в першій своїй філософській праці, та тобто, як і розгортається його філософія, так би мовити. Друга частина – це такий огляд практично всіх праць Ніцшевих філософських, та не беручи до уваги його ще корпусу його філологічних праць, та йдеться тільки про філософські праці, для того, щоб теж скласти враження, якою була філософія Ніцше, як вона змінювалася, які етапи еволюційні проходив сам Ніцше, як це відображало, як саме життя, його життя, як воно диктувало йому його цей творчий мисленний процес. Третя частина – це рецепція, та це сприйняття, і тут я вже включив і сприйняття в Україні також, та як з фактично ще кінця 19 століття, та як почали сприймати Ніцше, яка справа, ну, наприклад, з перекладами українською мовою філософських праць Ніцше. На той час, а це вже минуло 5 років з того часу, як вийшла ця книжка, вже з'явилося більше перекладів, та навіть деякі праці по декілька разів видані, перекладені, мається на увазі, та існує декілька перекладів окремих праць. Напевно, чемпіонство тут належить книжці «Так казав Заратустра». Якщо я не помиляюсь, вже близько 5 перекладів цієї книжки Ніцше, і не дарма вона найбільш популярна, але не менш зрозуміла, так би мовити. Та? Тобто не багато людей можуть похвалитися тим, що ця книжка цілковито зрозуміла для них. В цьому сенсі. Друге запитання було, яке, нагадайте, будь ласка. Це якраз наскільки Ніцше саме популярний і відомий у Німеччині? Особливо після Другої світової війни, та, коли була така спроба в націонал-соціалістів, та, я б скажу так, привласнити собі філософію Ніцше, чи принаймні скористатися певними думками Ніцше для того, щоб употужнити чи легітимізувати свою політичну присутність, та це значною мірою дещо дискредитувало Ніцше. І треба сказати, зазвичай говориться про те, що там винна сестра Ніцше, та яка от, власне кажучи, і отримала пенсію від націонал-соціалістів, та і говорила про те, що, зокрема, Гітлеру, про те, що якби її брат був при тямі спочатку, ну, в ті часи живий, та вона казала, бо він помер в 900-му році, та якби її брат був живий, то він би, напевно, підтримав би націонал-соціалістів. З іншого боку, Ніцше, напевно, був чи не найбільшим антимілітаристом таким своєрідним. Коли він говорив, вживав термін «війна», або він, в нього можна побачити дуже багато висловів про війну і таких схвальних висловів про війну, та? Але не потрібно забувати, що Ніцше, напевно, взорувався тут щонайбільше на Геракліта, свого улюбленого, та ми пам'ятаємо, що ще Геракліт казав, та вживав цей термін полемос, та тобто, що і є війна, фактично, та казав, що полемос, тобто війна, батько усього. Тобто йдеться про цілий філософський принцип протистояння, та який після Геракліта, напевно, розвивав в контексті ідеї становлення, що найбільше розвивав Ніцше.
От, ну і оцей момент можна подивитися. Наприклад, я робив, займався тим, що дивився, скільки, наприклад, є вулиць імені Ніцше в Німеччині. Так? Ну і знайшов декілька в таких невеличких містах, крім Наумбурга, власне кажучи, де жив Ніцше, здається, ще в якомусь містечку. Та от в Берліні ми не знайдемо, наприклад, вулиці Ніцше. Та? Тобто в великих німецьких містах таких вулиць немає. І, напевно, треба, щоб минув час для того, щоб до Ніцше знов привернулася така увага. Але я не можу сказати, що Ніцше геть не знаний. Якщо ви зайдете в будь-яку книгарню в Німеччині, ну, я заходив, наприклад, в Берліні на Фрідріхштрасе в книгари, вона там декілька поверхів такі, я не знаю, в Києві, напевно, немає таких, такого ж типу книгарень, настільки потужний це такий хаб, я б сказав би, та? Там можна не тільки використовувати її як власне як книгарні, та? Там проводити різні події, обговорення, просто читати, буквально сівши на підлогу, та? Там ескалатори, які можуть доправити тебе там до якогось вищого поверху і навпаки спустити вниз. Та? Тобто то там декілька полиць, можливо, і шаф, та? Де є видання творів Фрідріха Ніцше. І в цьому сенсі, ну, я ніде не бачив, наприклад, ні у Франції, ні в Британії, я не бачив, щоб в книгарні було стільки видань. Ну, напевно, все ж таки англійською мовою, можливо, і є більше видань, так? Але показовим є той факт, наприклад, що повне видання творів Ніцше ще в 20 столітті, і його ініціаторами, хоча є кілька редакцій, в кількох редакціях є ініційовано було свого часу видання, повне видання творів Ніцше, але таке, умовно кажучи, канонічне, воно належить двом італійським філологам, це Колі і Монтінарі. І от, власне, на це, якщо колись робити повне видання творів, наскільки я знаю, от є така ініціатива в Україні, і значить, очільники цієї ініціативи, вони взоруються саме на це видання. Так і росіяни, між іншим, переклавши декілька років тому твори Ніцше, вони взорувалися теж на видання, на редакцію Колі і Монтінарі. Та? Тобто ми бачимо, тобто навіть ініціаторами, та, упорядкування зібрання, повного зібрання творів Ніцше, навіть спочатку виступили не німці, та, а це були італійці, наприклад. Та? Настільки оця нацистська міфологія, та, настільки вона підпсувала, так би мовити, та Ніцше, умовно кажучи, долю та його літературно-філософську. Але з іншого боку, не треба думати, що Ніцше теж такий, власне кажучи, ніжний філософ, якого неправильно інтерпретують. Та? Тобто Ніцше – це такий типовий представник інтелектуальної провокації. Ніцше сам казав, що дуже добре, якщо мої твори неправильно розуміють, неправильно тлумачать. Та? Тобто він був готовий до такої рецепції, можливо, до... Тобто він, колись його в одній з газет порівняли з динамітом, з вибухівкою, він каже, о, так це правильно, я і є динаміт, я і є вибухівка. Та? А вибухівка, інтелектуальна вибухівка, вона не кожному буде до снаги, вона не кожному сподобається. Тому, я думаю, тут Ніцше був цілком свідомий того, про що він пише, і тих провокацій, тих спекуляцій, які він напевно, абсолютно усвідомлено це робив. Дякую. Ну, у мене тут також відразу два запитання. Перше, от ви згадали Геракліта, це відомий факт, що Ніцше орієнтувався на нього, перекладав його, коментував. І от таке запитання щодо того, що ще продовженням в якомусь сенсі філософії Геракліта є стоїки, бо взагалі вони Геракліта вважали там майже богом, пророком. Ось чи досліджував саме Ніцше наробок стоїків там
Це перше питання. І друге питання, наскільки, ви вже трошки про це казали, але все ж таки, наскільки філософія Ніцше випливає з його життя? Ну, мова не лише його там фізичний стан і відомі недуги, але і про власний спосіб життя, цінності, які він дотримувався, ну, і таке інше. Так, значить, ну, я хочу сказати, перший момент, він такий, я б сказав би, історико-філософський. Та? І тут мушу сказати, що Ніцше був такий собі історик філософії. Та? Тобто Ніцше, от навіть деякі праці, якщо взяти, ну, от співвітчизників Ніцше, та? Тобто взяти Канта, наприклад, то Ніцше, судячи з усього, читав тільки третю критику Канта. А перші дві повністю не читав, а читав, наприклад, в рецепції інших, скажімо, якихось теоретиків. Та? То, ну, відкрив взагалі він собі Канта через Шопенгауера, наприклад. Та? От Шопенгауера, напевно, він всього прочитав, та? А от Канта – ні. Та? Тобто і багато таких філософів, про яких Ніцше, можливо, знав тільки в переказі. Та? Але, ну, от ми бачимо, якщо брати суто формально, там, за, скажімо, індексом цитування, то Ніцше один із найбільш цитованих у світі філософів. Так? Тобто це не завадило йому, знову ж таки, якщо згадати Геракліта, Геракліт свого часу казав, що багато знайство розуму не навчає. Так? Тобто скільки ти не знай філософських доктрин, так, ти можеш ніколи не створити своєї доктрини. Так? Ніцше не створив, як, наприклад, наш український філософ Григорій Сковорода, не створив цілісної якоїсь теорії. Та? Він не написав такого опус магнум. Та? Хоча вважається, що нібито Дервіле Цунахт – це його така робота. Але от Колій Монтінарі, наприклад, у Монтінарі є така книжка, де сказав, значить, волі до могутності, бо я волію казати не воля до влади, а воля до могутності. Волі до могутності не існує. Що такої книжки в Ніцше немає. Тобто це набір просто фрагментів, які намагалася впорядкувати, скомпонувати його сестра, та, і видати це за таку велику, за такий опус магнум, так би мовити, велику Ніцшеву працю. Та Ніцше відмовився, він не зміг створити такої якоїсь врівноваженої системи, та це радше такі топоси своєрідні думки та довкола концептів, які розробив Ніцше, там ми можемо називати їх, та той самий воля до могутності, надлюдина, там перспективізм, вічне повернення, там і так далі. Так ми можемо називати, та Ніцше створював такі інтелектуальні концептуальні локуси для того, щоб пояснювати певні феномени, починаючи від онтологічних, розвиваючи їх пізнавальними і завершуючи там якимись політичними, естетичними аспектами і так далі. Але це не цілісна система, та? Тобто він, в принципі, не системний філософ. От. І це, вже переходячи до другого вашого запитання, це, напевно, і відбилося, чи було наслідком його життя, бо він і життя в житті ніколи не був такою системною людиною. Та ми про Канта знаємо ці всі історії про те, як він жив за таким чітким розкладом, як рано вставав, та як займався своєю філософською діяльністю, викладацькою діяльністю. Та там за годинником можна було звіряти прогулянки Кантові і так далі. Та тобто, ну, Ніцше трохи був іншою людиною, та, такою спонтанічною, можливо, за великим рахунком. Та. І це також позначено на його філософії. Ну і тут ще один такий момент. Ви запитуєте, чи чітко випливає філософія Ніцше з його життя? Ні, не чітко. Та, і це теж треба розуміти, тому що Ніцше сам каже, що одна справа – це я, інша справа – це мої книги. Іноді, та, тобто, в книгах можна у Ніцше прочитати багато провокацій, де, ну, наприклад, Ніцше називають мізогіном, та, про те, що він, мовляв, не дуже, м'яко кажучи, не дуже добре відгукується про жінок. А в нього були, можливо, найбільші його друзі чи подруги, та це жінки, хоч він не був одружений, наприклад. Та? Ну, є в нього і відомі скандали з жінками, та от відомий епізод з Лу Саломе, наприклад. Та?
Але жінкам, з якими він дружив, він, наприклад, міг казати, він підтримував, між іншим, підтримував жінок, які вперше захищали свої докторські дисертації. Це в Швейцарії, наприклад, це було можливо, на відміну від інших. Від інших країн. Та? Тобто, а деяким жінкам Ніче просто міг казати, не читайте моїх книжок. Та? Тобто, бо одна справа я, а інша справа мої книжки. Це два різних моменти, та? Які зводити, можливо, і не треба. Та? Ну, як дослідникам нам треба, напевно, порівнювати ці моменти. Та? Вони щось дають нам, врешті-решт, та якесь розуміння, якусь інтерпретацію ми можемо створити в результаті такого порівняння. Ну, але менше з тим, про це не треба, про ці моменти не треба забувати. Та? Тобто, але знову ж таки, чи впливало життя Ніче на його філософію? Ну, тобто, вона філософія виходила з його життя, але це не прямий такий очевидний, та якийсь такий детерміністичний зв'язок. Та? Тобто, вочевидь, ні. Та? Тобто, Ніче – це ще філософ, який любить вдягати маску, та? Який, як я вже казав, любить провокувати, та? Який любить удавати також. Та? Тобто, Ніче, який створює образ такого уберменша, та? Тобто, такої якоїсь істоти, зробленої з заліза, так би мовити, та? А не м'яса і крові, так би мовити, м'язів і крові. Та? А Ніче в житті міг бути абсолютно розчуленим, та? Міг плакати. Та? Ну, ми от останній його епізод, значить, в Турині, та? Де він взагалі розплакавшися, обійнявши голову коня. Та? Тобто це була, могла бути зовсім така тендітна людина. Та? Тобто, і могла ця людина проявляти таку глибоку розчуленість зовсім. Та? От. І зрештою, можливо, його філософська літературна творчість дала йому можливість компенсувати та, оцю його якоюсь мірою навіть слабкість, та, розчуленість, та, таку ніжність, можливо, я б навіть сказав. Хоча в своїх працях він постає таким іноді, вони такі досить грубі, та? Тобто, можливо, це така компенсація, та? Субститути такі, та? Інтелектуальні, які створював Ніче. Ну, до речі, ви згадали щодо мізогінії, так, то тут, наприклад, також можна згадати те, що у нього взагалі у сім'ї, коли він залишився один без батька, було там 4 або 5 жінок, які п'ятеро, які були навколо нього. Тобто, мені здається, що він би так би не ставився до жінок, враховуючи його зв'язки там з тітями, там сестрою. Це дві тітки, це бабуся, так. Це мама, сестра. Тобто, тут доволі... мені здається, він до жінок дуже добре ставився. Тут ще таке питання. Знову ж таки, ми знаємо, що у Ніче дуже багато таких дуже цікавих нових понять, термінів, які він вводить, та які ми про нього знаємо. Але, наприклад, саме ваша книжка, вона називається «Самоперевершення Ніче». Ось, і чи дійсно от ви вважаєте, що це найголовніший такий принцип понять у філософії Ніче, так? Ну, якщо так, то, будь ласка, розкрийте. Ви знаєте, коли я почав вивчати Ніче, то я, звичайно, і не підозрював нічого про самоперевершення. Я був в полоні відомих інтерпретацій, ну, зокрема, Гайдегерової інтерпретації, та там є, так би мовити, 5, те, що Гайдегер виокремлює, та Гайдегер читав цілий курс про Ніче, та внаслідку вийшла його ця двотомна праця про Ніче, та і, значить, Гайдегер якраз і говорив про 5 таких відомих, ми сьогодні їх вже називали, та якихось таких головних аспектів нічевого філософування, та собі зараховував він і волю до могутності, і нігілізм, і надлюдину, і вічне повернення. Та тобто, до речі, я забув сказати про стоїків. Та ви запитували, чи це я просто згадав
аморфатія – це конструкт, в принципі. Та? Тобто Ніцше сам сконструював цей термін, хоча він латиною, та? Він сконструйований Ніцше безпосередньо. Я думаю, що моя така інтерпретація, я думаю, що він створив його під впливом Amor Dei Intellectualis Спінози. Та? Тобто от там, де йшлося в Спінозі про цю інтелектуальну любов до Бога, та? Тобто Ніцше перетлумачив, якоюсь мірою він на Спіноза теж на нього вплинув, тільки Ніцше перетлумачив, тому що Ніцше ж відомий своєю тезою про смерть Бога, та? Тобто він місце Бога в цій його, так би мовити, космології посідає доля, та? Цей стоїчний термін, стоїчний елемент, коли людина має не, тобто слабку людину доля тягне за собою, та як пса на повідку тягнуть, та? А стоїки кажуть, що людина, яка, так би мовити, розпізнає порухи долі, та? Тобто вона вільно йде шляхом своєї долі, та? Тобто її не треба тягнути, вона ні до чого не змушена, так би мовити, ця людина. Та? От, і вона не потерпає від цих, так би мовити, коловоротів цієї долі. От і Ніцше та створив оце любов до фатуму, любов до долі, і тут цей стоїчний елемент якраз в нього проявляється, виринає, хоча спеціально, та у Ніцше є там ще філологічні його розвідки були присвячені Діогену Лаерцію, наприклад, та як і історику філософії і, скажімо, Демокриту були присвячені. Та у спеціальної розвідки про стоїків у нього не було, і невідомо, чи наскільки він, ну, принаймні, я не пам'ятаю, я не знаю, не знайомився та з якимись дослідженнями, в яких би розкривався вплив чи студії, нічанські студії, студії самого Ніцше, захоплення його стоїчною традицією. Але, знову ж таки, та, оцей елемент, стоїчний елемент, він зринає. Та? І от часто, та, я пам'ятаю, коли я ще писав свої там кваліфікаційні роботи ще в студентські часи, та, тобто я керувався цими інтерпретаціями, гайдегеріанськими інтерпретаціями. Та? І в якийсь уже момент, коли я далі почав заглиблюватися в вивчення філософії Ніцше, я зрозумів цей важливий момент, який, між іншим, випливає з біографії самого Ніцше. Тобто все життя Ніцше, тобто фактично з його підліткового віку, він все своє життя підпорядковував тому, щоб стати іншим, змінюватися. Та? Тобто і оця зазначена ще вами, значить, оці моменти, які пов'язані з його кепським здоров'ям, та? Тобто які весь час підточували його життя, та? І Ніцше вважав, що треба не просто скніти, та? А треба шукати більшої сили, та? Тобто не плакати, та? Як у Лесі Українки, щоб не плакати, я сміялась. Та? Тобто, хоча Леся Українка заперечувала свій, значить, вплив, що на неї вплинув Ніцше, та? Це в її творах якраз дуже сильно проглядає. Я, між іншим, цього року написав таку статтю, де порівнював цих двох мислителів, нашу мислительку-поетку, та, яка переважно в поетичній формі виражала оці свої світоглядні ідеї, і Ніцше, якому теж не була чужа, значить, літературна форма і поетична форма, але і філософська, і поготів. От. І от саме цей момент подолання себе, свого попереднього стану, він і позначений Ніцше оцим терміном «Selbstüberwindung», який, зрештою, Ніцше взорується, бере, запозичує його ще в античності. Та? В античності, починаючи від «пізнай самого себе», от, і закінчуючи тим, що от, самопізнання передбачає не просто відкрити в собі якусь таку, не знаю, універсальну натуру, таку якусь універсальну сутність, та? А
весь час переростати її. Та? Тобто і тут, напевно, ключову роль відіграє оцей головний принцип нічанського становлення чи самостановлення, це дербіла цунах, воля до могутності. Та? Тобто постійна зміна означає не регрес, та? А навпаки збільшення, употужнення. Самоперевершення означає рух впередим гору. Та? Тобто поставання над собою, над своїм попереднім станом. І оце, так би мовити, не дає людині можливості впадати в тотальний нігілізм, та, в занепад. Бо що таке за ніч нігілізм? Та? Тобто це не просто декаданс, та, якась форма такого, не знаю, такого самозаперечення. Та? А це, коли людина свідомо чи ні, обирає що, те, що не употужнює її життя, навпаки послаблює. І для того, щоб зрештою не занепасти остаточно, та, тобто є оця ідея конструювання самого, як Плотин казав, та, створення статуї самого себе. Та, тобто і оце постійне вибудовування цієї статуї. Та, тобто це постійна розбудова самого себе. Тобто будь-яка філософія та будь-яка філософська доктрина, Нічева вона не виняток, та, це початок, це фактично антропологія, та? Тобто це спроба збудувати свою особистість. А потім уже тому Ніцше індивідуаліст за великим рахунком. Та? От, і тому він так не приймає ці всі колективні форми, починаючи від політики, закінчуючи мистецтвом, там, філософією і так далі. Оце є той момент, який я врешті-решт, як на мене, та я поклав його в основу свого цього дослідження, свого розгляду Нічевої філософії, Нічевого життя. Ну і, власне кажучи, досі мої думки з цього приводу не змінилися. Хоча, напевно, мусять, тому що самоперевершення. Ну, важко не... перевершити оцей обсяг, це якщо вже жартувати. Так, ну насправді тут ви так дуже гарно уточнили щодо взагалі антропології. І ось мені здається, що саме Ніцше як антрополога, ну я не дуже бачив праць. Ну, зазвичай вони там обмежувалися там раннім пошуком. Саме з філософії Ніцше, ще коли я до вступу до філософського, ось і саме здебільшого не розглядалися як антрополога. А мені здається, що якраз ось ви дуже влучно вказали, що він саме як антрополог. Він його там розглядає там як філософ підозри, ще щось. А насправді він якраз дуже потужний антрополог. І чи може могли ви назвати там деякі праці, які з цієї тематики розглядає, так от саме як антрополог, його як антрополога? Ось і взагалі, які б ви роботи порекомендували почитати, окрім вашої, так для того, щоб краще зануритися у філософію Ніцше? Так, от зрештою, ну я не буду називати роботи спеціальні, бо в мене в моїй книжці є для охочих, так би мовити, та? Тому що в мене там величезна бібліографія, та, з якою можна познайомитися, і вона теж так рубрикована, тобто є за різними аспектами можна і подивитися за питаннями, скажімо, які присвячені суто біографії Ніцше, та є які присвячені суто якимось філософським проблемам. Є навіть, бо в кінці моєї книжки є навіть словничок, який я теж складав, взоруючись на різні лексикони нічанства, так би мовити, та от тобто все це є, і є навіть от мені навіть. Зараз уже не пригадаю авторства книжка, яка в якій теж фігурує між іншим оце поняття Зальцтубе-Віндунг самоперевершення, та тобто, де автор голландський якийсь автор, якщо я не помиляюся, він написав книжку, порівнюючи чи зіставляючи філософію Ніцше з
дзенськими практиками, взагалі східними практиками. Тільки в них, в цих практиках, можливо, там, особливо якщо буддистську традицію брати, та, тобто там йдеться навпаки про якесь таке затухання я, так би мовити, та, а в Ніче йдеться навпаки про таку цілу динаміку, та, і не дарма Ніче називав, скажімо, буддистську релігію, називав однією поряд з християнським одним із варіантів нігілістичної релігії, та. От деякі дослідники, власне, проводять паралелі і знаходять та, от такі конструкти, які дозволяють порівнювати та, от, цей стрижень людського «я» в різних традиціях, та, в традиціях, до яких Ніче спеціально не мав якоїсь причетності та, чи спеціально не вивчав. Ну, до речі, тут можна ще додати, що от тут якраз от його антропологічна філософія, вона також пояснюється тим, що він дуже знав канони церкви християнської, він багато читав з цього приводу, і мені здається, що якщо, ну, досліджувати саме там історію церкви, вона якраз і будувалася на антропології, якраз на розумінні людини. Так, ось, і мені здається, що можуть якісь там такі паралелі проводитися саме ще й з церковними якимись працями. Ось, бо саме на початку формування християнства були дуже такі сильні антропологічні студії. Ну, не треба забувати, що Ніче взагалі по обидва боки, так би мовити, по материнській, по батьківській лінії Ніче, це він фактично нащадок протестантських священників. Та? А в, там якийсь його один із предків, із дідів, взагалі був теологом навіть, та? Тобто писав теологічні праці. І відомо, який вплив, тобто коли помер батько Ніче, Ніче було, здається, 4 роки, і фактично впродовж всього свого життя Ніче був під впливом. Та він навіть спілкуванні з чоловіками, особливо старшими чоловіками, він шукав собі такого замінника батька. Та? Тобто там спочатку там ще в часи його перебування в форті там такий поет Ортлеп виконував таку роль. Потім, скажімо, Річель, коли Ніче навчався в університеті, його професор теж майже таку роль виконував. Вагнер виконував. Шопенгауер, якого Ніче ніколи не бачив, та от він теж таку духовну роль, символічну батьківську виконував роль. Та. Але, перепрошую, Ніче, зрештою, це така була, та, тобто тут ще такий момент едипізації, я б сказав би навіть, та, тому що Ніче ще воював своїми умовними батьками, так би мовити. Та, тобто, і, напевно, ця ідея, яка вилилася пізніше в його працю «Антихристиянин», та, «Антихрист», вона, власне кажучи, це є найбільша полеміка Ніче з християнством, та, тобто з іншого боку, та, тобто нам Ніче трохи коли розбагатів, поставив пам'ятник на могилі батька, де була цитата з Євангелія, де, де напис був «Любов ніколи не минає». Та, тобто все ж таки, попри все це Нічеве антихристиянство, та, тобто він міг спокійно та, на батьковій могилі написати та дозволити собі написати цей вислів. От, але справді, от ви говорите про те, що тут головна ідея це антропологічна ідея, і справді Ніче часто апелює, та, ну, чого варта ідея надлюдини як такої, та, але до того, як Ніче розробляв цей концепт, ми бачимо на особливо в праці «Меншліхес альцу меншліхес», «Людське надто людське», тут теж фігурує, та, образ людини, і Ніче говорить про те, що те, що ми собі, те, як ми собі уявляємо людину, та, тобто це певна гіперболізація, це якась така аж надто людина вже. Та?
аж занадто людське в цій людині. Та? Тобто, і ми, можливо, створюємо собі тут такі захоплення Фойербахом, та? Бо Ніцше читав ще в свої студентські роки ще Фойербаха, та? І тут, напевно, ще такий відгомін фойербахівської ідеї, та? Цієї антропології Фойербаха. І, зрештою, так, справді, центральна фігура Ніцшевого філософування – це людина. Це питання, яке порушене в різні способи. Та? І навіть, здавалося б, в цьому знеособленому принципі «Дервілець у Махт», в ньому теж звучить оцей антропологічний концепт, бо це не тільки онтологічний принцип, але це й антропологічний принцип, про що ми теж сьогодні згадуємо. Дякую, дякую. І, мабуть, вже останнє запитання. Це якраз, які ваші подальші плани, так, чи будуть, ну, мені здається, ви будете все ж таки досліджувати надалі філософію Ніцше, так, але, може, вже якісь конкретні плани, конкретні проекти є, які будуть реалізовані найближчим часом, тому прохання. Мені б зараз би не хочеться загадувати, тому що завжди багато якихось ідей, які хочеться втілити, та їх ідей завжди більше, ніж часу і можливості приділяти цьому належну увагу. І, можливо, мені б хотілося зробити щось. В мене є просто стаття така оглядова про українське нічанство. А мені б хотілося зробити таке більш глибше дослідження, подивитися, наскільки на українському ґрунті вчепилося, та от вчепилося нічанство, від не тільки рецепція позитивна, так би мовити, та, а от і, можливо, негативна також. Та. Тобто, з одного боку, ми знаємо Кобилянську, яка там мало в своїх творах не цитує, та Ніцше, чи Лесю Українку, яка каже, що мене не зачіпає. Я взагалі, каже, не люблю афоризмів, та й мене не зачіпає. Ніцше і поготів мене не зачіпає. Та? Чи така нелюбов до модернізму у Франка, наприклад, та? Який Ніцше ставить в ряд там, не знаю, там Оскара Вайлда, наприклад, та, там, чи Ібсена. Для нього це якась така одноденний каприз якийсь такий в літературі, в мистецтві і так далі. Чи до Семенка, який говорить тут навпаки вже про залізну людину, наприклад, та? Тобто в чому чується цей відгомін надлюдини, надлюдського, про що говорив Ніцше. От мені б хотілося прослідкувати ще оцю долю українського нічанства. В радянські часи певна річ не можна було взагалі згадувати про Ніцше позитивно, та? Тобто тільки під цим ставром разом, та? Як буржуазного філософа, як філософа, який близький до фашизму і так далі, і так далі. Та? От я думаю, що ці особливості нашої історії, вони цікаві, як тут ідеї Ніцше переломлялися, та? Який вони ґрунт знаходили від захоплення до відразу. Дякую. Ну і для слухачів, які зацікавилися тематикою Лесі Українки, це якраз пан Тарас написав статтю для філософської думки «Поетика індивідуальних змагань. Нічеанські мотиви у драмах Лесі Українки». Тому Поетка, вибачаюсь. Mm-hmm. Ось, якраз можна буде почитати, переглянути за посиланням в описі, ну і відповідно посиланням на саму книжку, яку ми сьогодні обговорювали. Тому, пане Тарасе, дякую за спілкування. Ну і зазвичай запрошую вас як лектора до печери Платона, якщо буде можливість, будемо раді організувати з вами зустріч. Не лише про Ніцше. Дякую, Руслане, дякую за цю розмову і за запрошення.